Привіт, я Дмитро, а ви на каналі Orkov.net. Дуже рада вам повідомити, що ми долучилися до надважливої ініціативи оптичної лабораторії «Вектор», яка полягає у наступному. «Вектор» надає безкоштовний ремонт оптичних приладів для співробітників будь-якого силового підрозділу України. Якщо під час бойового використання у вас пошкодився якийсь з оптичних приладів – каліматор, магніфер, оптичний приціл, тепловізійний приціл або монокуляр, прибор нічного бачення або монокуляр нічного бачення, ви можете заповнити анкету у посиланні до цього відео і відправити новою поштою або привезти до нашого магазину за адресою Київ-Теліги 25 ваш зламаний або трофейний зламаний оптичний приціл та отримати його безкоштовний ремонт. Є єдине але, оскільки ремонт виконується за гроші благодійного фонду, вам потрібно буде вказати підрозділ, для якого цей ремонт буде здійснений. Якщо ваш зламаний оптичний прилад не можна буде відремонтувати, то за вашою згодою ви зможете залишити його як донор для подальшого ремонту і використання. Дякуємо вам, слава Україні та бережіть себе!